Ще літо не закінчилося, в Дніпрі повно пожовклих дерев. Ботаніки кажуть, це стандартна ситуація останнього десятиліття. Причини передчасного висихання декілька. Наприклад, каштани поїдає міль. Вона оселяється прямо всередині листка. Тому застосовувати хімікати для боротьби із шкідниками малоефективно. Крім того, це може нашкодити людям. А от липи й клени сохнуть через елементарну нестачу води. Фахівці стверджують, міська влада повинна розробити систему, за якою поливатимуть всі дерева Дніпра. Більш того, вона зобов'язана це робити згідно правил догляду за зеленими насадженнями міста. Наразі виконавча влада їх порушує. Перша причина – це те, що багато років зовсім перестали поливати. Об'єктивно, бюджет колись у місті був, можливо, набагато проблемніший, ніж зараз. Зараз бюджет дозволяє це робити, на мій погляд, виділити ці кошти. Хай, може, не одразу в повному обсязі, але поступово щось зробити можна.